одним із підрозділів атомної електростанції, діяльність якого пов'язана з плануванням та організацією виробничої діяльності, є виробничо-технічна служба Хмельницької АЕС. У нинішньому році виповнюється 40 років з часу створення даного підрозділу. За цей час поступово змінювався склад персоналу, розширювалися функції, з'являлися нові обов'язки та завдання. Так, на сьогодні служба складається з таких підрозділів – виробничий відділ, відділ техніко-економічного планування та обліку, відділ документації, бюро стандартизації, відділ технічного забезпечення обліку електроенергії, відділ обліку та планування покупної електроенергії та відділ комерційної диспетчеризації. Персонал виробничого відділу планує і контролює виконання організаційно-технічних заходів із супроводу експлуатації, економічності роботи першого та другого енергоблоків, виконує аналітичні функції управління виробництвом. Ще один із напрямків, яким займається виробничо-технічна служба, це робота в так званому Бурштинському острові. Зараз ми займаємося організацією роботи з НАЕК «Енергоатом», Міністерством НЕК «Укренерго» для того, щоб можна в найближчим часом почати, станція змогла розпочати роботу по розробці проєкту і в подальшому реалізації можливості видачі енергоблоком номер 2 електроенергії за кордон. Співробітники відділу техніко-економічного планування та обліку працюють над складанням планів з виробітку і відпуску електроенергії, потужності блоків, споживання питної технічної води. Крім цього, цей відділ спільно з іншими підрозділами ХАЕС працює над забезпеченням роботи атомної станції в умовах нової моделі енергоринку. На відділ документації покладено обов'язки розробки вимог до побудови, викладення та оформлення документів, введення їх в систему документації Хмельницької АЕС. У виробничо-технічній службі працюють люди, які мають достатньо великий досвід роботи, які можуть вирішити будь-які завдання, які стоять перед персоналом атомної станції, перед персоналом виробничо-технічної служби. Основне завдання, яке ми зараз виконуємо, а це персонал відділу документації, персонал бюро стандартизації, головне завдання, яке ми ставимо перед собою на сьогоднішній день, це електронний документообіг. Це тема достатньо нова, тема достатньо важлива, яка, сподіваюся, дозволить зменшити кількість паперового документу, який надходить на наші станції, а також прискорить роботу з документами. Основною функцією бюро стандартизації є реалізація політики енергокомпаній у сфері стандартизації на промайданчику атомної станції. До завдань, які виконуються в цьому напрямку, належить комплектація та ведення фонду нормативних документів, співпраця зі службами стандартизації органів державного управління і регулювання, організаційно-методичне керівництво робіт зі стандартизації у цехах та відділах підприємства. Значна робота проводиться по забезпеченню роботи із контролюючими органами, із органами ВАО АЕС. Нещодавно закінчилася наша перевірка партнерська. Саме виробничий відділ займався документацією, підготовив заходи, які дозволять станції реалізувати всі ті зауваження, які були надані для нашої станції ВАО АЕС. А також очікуємо, що наші заходи, які направлені до Московського центру, будуть реалізовані на нашій станції, і на постмісії ми зможемо показати про те, що на сьогоднішній день станція забезпечує в повному обсязі свою роботу і ті вимоги, які ставляться до нашої станції вищестоящими організаціями. Для забезпечення роботи Хмельницької АЕС в умовах нової моделі ринку у структурі виробничо-технічної служби були створені наступні відділи: обліку і планування покупної енергії, технічного забезпечення обліку електроенергії, відділ комерційної диспетчеризації. Дуже серйозно стало питання про те, що треба не тільки виробляти електричну енергію, треба і правильно, і успішно торгувати. Для того, щоб відповідні умови станція виконувала, працює така служба, як
служба комерційної диспетчеризації. Пройшов етап комплектування, підготовки, всі успішно пройшли підготовку, здали іспити і працюємо. Були розроблені відповідні вимоги до кандидатів, і всі наші інженери, комерційні диспетчери мають відповідну освіту або атомна енергетика, або електротехніка, інженер-електрик, тобто вони знають технологію виробництва електроенергії, скажімо так, це їхня базова освіта і це вимоги, вони їм відповідають, тобто що відбувається на енергоблоці, вони розуміють так, як, ну, власне, як і технології, які керують там. Незважаючи на нові вимоги і розширення функцій, персонал новостворених відділів демонструє професіоналізм, здатність швидко навчатися та приймати виважені аналітичні рішення. У виробничо-технічній службі Хмельницької АЕС працюють висококваліфіковані спеціалісти, серед яких є відмінники атомної енергетики, почесні працівники підприємства та компанії. За 40 років у підрозділі склалися свої професійні традиції. Наступництво поколінь тут не теоретична, а практична і дуже корисна річ, коли старші передають молодшим знання і досвід. Нова динаміка життя і особливо економічних умов спонукає постійно вчитися і завжди бути у гарному інтелектуальному тонусі. Працівники виробничо-технічної служби із завданнями справляються щастю.